Славна віра, яка випробовується у вогні. Справжня славна віра – це коли вона випробовується у вогні скорботи. Ось чому ми почуємо, як Ісус каже «добрий та вірний слуга». Тому що, незважаючи на те, що нас випробовували і штовхали майже до нестерпних меж, ми витримали і перемогли через Ісуса і силу Його Духа. Давайте переможемо, брати та сестри. Давайте не відволікатимемося на цей світ, суєту, хіть і гріх. Давайте не засмучуватимемося через втрати і страх. Давайте мати ту божевільну віру, яка продовжуватиме діяти, коли наші очі будуть твердо спрямовані на Ісуса. Давайте покладатися на Нього, йдучи вперед. Давайте збудуємо наші будинки на скелі Його спасительних слів. Купуйте у Ісуса золото, очищене вогнем.